nie, ale samo to, bo ja nie mam w tym momencie internetu. Samo to, żeby dziecko nawet zamienić, żeby się kontaktowali z jakimiś organizacjami, albo po prostu kimś, kto to ma kontakt, ale żeby właśnie ci, którzy byli gotowi przewieźć po prostu ludzi, nie Ukraińców w granicy. No. Tak jest, dokładnie. Tak, to prawda. Dla mnie jest Dobra. Dobra, Krzysiu. Trzymaj się na razie. Thank you.
آدم و به کشورهای دیگه رفتن. لهستان تقریبا 200,000 نفر رو این چند روز پذیرفته، تقریبا نیم از جمعیت در اوکراین خارج شدن. از طرف دیگه این مرز همونطور که گفتم یکی از اصلی ترین مرز هاست، بیش از 100,000 نفر از این مرز عبور کردن و هم باعث مشکلاتی شده. I'm going to go to the hospital.
Hüpfenkerl. Thank you.
میده. حالا گریه مسسم just
Turkey. Yeah. We are using your beer. Your wheel in the CNS Turkish. You are lucky. And we are lucky. We are lucky. Thank you.
all day. Die Kinder sollen sich dort frieren, weil alle sich abkaufen, Geld. Warum sie?
diese die Grenze. Wir prüfen sie. Sie alle filmen. Und Putin gedreht alles. Das ist Ukraine, er hat gesagt. Er macht gar nichts von der Welt. Er sagt, er schafft Kiew. Und der Rest hat keine Chance zu überleben. Sie nennen uns Nazi, weil wir wollen Freiheit. Wer hat nicht gesehen sein Interview? Schauen Sie, übersetzen Sie. Es ist psychisch nicht normal. Wo ist das russische Volk? 160 Millionen. Alle sind in Ruhe. Sie wohnen in Russland. Warum Sie sagen kein Wort? Wer versteht Deutsch? Warum? Почего? Почего? Русище. 160 миллионов. Почему они все закрыли все писки? Почему они сидят в Европе? А Путин ненормальный робит войны. Там все все боятся, что Путин робит. Добрый, где и польский телевизор, где и украинский телевизор? Что дает я на пророзу для того, что не kako je mene našlo da ja budem? How come can it be my fault? Yeah, razumijem. U Sarajevo ste. Pa, Zagreb, da ono. Če mene našlo da me pita zašto ovdje ne mogu budući? Žutim RTL mikrofon u najabosi, ova tu, sa žutim putim. Znači, na Njemačku će mi jebat tako. Ne znam zašto, ali nama je. A? Evo, ona tamo, znači, dobit će metak.
30 možda. Su na tim prolazima velike gužve kada ljudi žele izaći iz Ukrajine, tamo je rat. Međutim, danas sam bio sreo izlično puno skupina muškaraca od 18 do 60 godina. Bili onako tu, pogledaju samo ispred sebe, pokušao sam nešto malo iskomunicirati s njim. Spašavaju od rata, idu sa druge strane, međutim ne znaju kamo idu. Možda će ih netko dočekati, a možda ne znaju kuda će u druge zemlje Europske unije, gdje će biti njihov privremeni smještaj, i svi se i dalje jako puno nadaju da će to biti samo nešto privremeno što će trajati svega nekoliko tjedana. U Kijevu je danas jedna politička odluka Vijeća nacionalne sigurnosti u Varšavi, a poljski predsjednik Andrzej Duda je trebao razgovarati isto i s američkim predsjednikom John Zašto? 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 Zaš
baš osjećaj safe da dođe mi kažem. Safe? Safe, da mi dođe mi kažem. A? Ovi kod mi su. Ima jako puno ovih seta do 7 sati u Poljsku ušlo je 28.000 putnika. Crpilje, izbjeglica, sve je veći i veći, a čeka se sadnja na svih prostora. Što je bilo za nas su od lakše prolazni napravljeni s Pešići. Dobri među koji ljudi dalje moraju čekati pozivnije, kapra, silnoć, počeo su se potrebno još i više, da su puštati i na istoku Poljske padao je. Ja u tome intencija na ovim graničnim prolazima jer ljudi koji bježe od kuda, žene i djeca, netko dolazi možda na njih, na ovom zemlju, dio i također se jeste kako je budućnost, gdje će biti da se rade nekoga zemlje, međutim svi se ono nadaju da će se raditi za nekoga jedan da će to biti sasvim dobro. S druge strane, u Poljskoj ta solidarnost za svu tu kuhu, ovdje mislim kao može to onak ispast malo pristojnije, ne? U 7 ujutro iz Ukrajine u Poljsku ušlo 28.000. Njihov priljev se intenzivira i otvoreno je svima 8 graničnih prijelaza iz Ukrajine u Poljsku. Čeka se satima, temperature se spuštaju i jako je hladno na ovoj na graničnom prijelazu za Metka. Prisutna je jako puno emocija. S jedne strane granice ljudi koji se spušavaju da bježe od rata, odlaze ili kod svojih prijatelja i rođaka, a neki od njih ne znaju kamo će. Međutim, nadaju se da će se vratiti u Ukrajinu za nekoliko tjedana i da će sve ovo zapravo biti prijatno. S druge strane, imamo ukrajinske muškarce koji dolaze na ovaj granični prelaz, tu pogledaju, jako su odlični. I ono, evo, odlično ću da se dečka, istetovirani su, došli su iz teretane, posuđuju si onak ulje. Pošavaju se niči kameru ova sa žutim uljem, čuva super.
Excuse me. Sorry. May I ask you? Thank you. Przepraszam panowie, możecie się...
słuchać. Temperatura obecnie wynosi tutaj minus 2 stopnie. Jest zimno, odczuwalna temperatura jest znacznie niższa i to w takich warunkach czekają ludzie z wchodzą, żeby wreszcie się tutaj dostać. Як вони живуть, шахати років назад. Нехай розкажуть правду, але
що роблять? Бюрократичний переход, а чіпи на грубих номерах живуть на жінок, а шлі, що жінок не збивали? Що там кіни не показали? Для чого тут всі стоять, театр роблять? Я хочу зараз побачити. Вони мають правду знати, що наші українці заразі. Це ж для родини треба стріляти. Що з нашими треба робити? Що таке роблять? Треба показати. Нічого не вірно гроші, жінка з дітьми. Guys, can you move, please? Запрошуем. Can you move, please? Jest decyzja, jest decyzja. No tak, przepraszam. You can talk there or there. Nothing to do with the camera. Dobrze, jak grubi maszynie, Так, ти так приємний, ти корупціонером, олігархом, фотографію.
Що наші діти не проїдуть тут. І все.
питання без цього, просто хочуть тут переїхати. Пускає наших жінок і дітей. Чому заможні не пропускають? Українська та Польща пропускає і поляки все організовано. Україна не пропускає дітей. Треба організувати. Є там дорослі бідні. Це ж їна не витерше на ногах. Як ви не розумієте, це діти. Жінка не витерше. 4 сутки на ногах. Ще й дитину держать. Жодна жінка не видержує, наче Тільки моя мати, всі матері не видержать. Але подивіться, тільки
видержать. Не маєте це викладіть, це все в світ. Я просто вже в п'ятий раз суток мучусь далеко від дитини, не можу її обняти. Мати моя хвора, я знаю це. І жінка права, вона розумна, і вона права, вона каже правду. Я хочу, щоб показали, що ми зробили з цим. Так. Я вас розумію добре. How far are we? 1 minute.
How much time do you have? How much time do you have? Але Терезі, я ж тут є, то я вам була пропомога, що ви допомагали всім тобі. Я не знаю, я просто хочу донести. Я їх старі тобі. Я нічого не знаю, я хочу донести, що ніяка жінка не витримає. Донесіть все до всіх. Хай дадуть своїй мамі дитину і скажуть, хто є. А мама є мала. 66. Так, я не мешка. Я мовила до мужа, я заставила самого тут. Якщо його вкрали, ну це не тільки мої діти, є усі діти. Люба жінка не витримає. Як так можна знущатись над жінками? Я розумію, війна. Ну ви сюди не за доброї волі попали. Ми сюди виїхали, тому що нам нема за що жити. Мати втрутилася в школу води, ростить двох дітей для того, щоб вони жили, щоб вижили. І я не можу їх обняти. Ну так довжна згорати. Знає, що вона не витримає, і вони не витримають. Цього не може бути так. Це не по-людському. Розумні віде, дурна машина, багатий, вони як. Жінка права, жінка розумна, жінка права. А зараз ти самоходика? Ніякого у мене самоходика немає. Пані на ногах. Так, але ти самоходик переїжджаєш в Україні? Скільки не? Я не знаю. Я знаю, що мої четверо суток на ногах. І ще буде троє суток добиратися по прогнозах. По швидкості корейки. Не знаю. Я знаю точну інформацію, бо в мене, ну, я все знаю. Я це не розумію. Він бачить, він каже, через скільки будуть, і з якою швидкістю рухається колінка. Я розумію, що 4 суток моя мама не може витримати, тому що вона не може сходити в магазин. Її нема на це сил, а вона витримала вже 4 суток, і вона ще троє довжна витримати. Це реально? Любого питає, це реально. Це не тільки моя мама, це всі жінки, всі. Жінки, діти, дайте. Родила 16-річна, вона витримає цю свою дитину малу на руках. Не витримає. Але ні, тут нас так приїжджали автобуси на Україну.
пускати. Не може людина витримати стільки часу на ногах. Все роблять, можливо,
буде. Два, дві, ще 4 години стоять на ногах. Не просто стоять, а обслужують нас, годують. Все роблять, що можуть. А ми нічого не можемо зробити. Як може людина вистоїти? Скільки в черзі, ви мені об'ясніть. Донесіть миру. За що наказали так наших матерів? Так. Як не будет что-то, я буду не буду даже. Я просто, я не понимаю, что моя мать выстает, что трое суток и мои дети. За что я так прокатора? Я не вижу, как мать. Мне дети и матку. Я верю. Черга, чтоб не вот такая была. Два человека. Нужна дубаки там очередь километрова. Толпа должна йти. Це не очередь. Очередь 30 кілометрів. 4 дня. 4 дня. Стоять і ще 3 дні по прогнозах стоять. Ви хто видержить 20? Хто видержить 4 суток? Як може? В мене мати. Стара негодна, магазин не може сходити, а вона 4 суток уже їде, чи йде, без разниці, не знаю я. Вона в дорозі, 4 суток мої діти не видержать, і ще 3 суток вони будуть в дорозі. Яка жінка видержа на руках 4 суток? А ще більше, хто може видержати таке, як видержують наші жінки? За що толкнули наших жінок на таке? Візьміть будь-хто дитину і протримайте 4 дні на руках. Це реально? Це нереально. А якщо ще 3 дні? Це реально? 4 дні нереально, а ще 3 дні. Чекай, їх хочуть. Оце тільки 2 людини, там ще черга кілометрова. Не повинна так пропускати. Повільно. Повинна йти черга. Там мільйони жінок і дітей. Спасіть наших дітей і жінок, які 4 суток стоять. Наші матері стоять 4 суток і більше. 5-6 суток стоять, черзі держать дітей. Жодна жінка цього не витримає. Я не вірю, що хтось може це витримати. Це хуже, чим каторга, дивися, як твоя дитина пада на ноги і плаче, що вона не витримує. Самої нема сила, вона довжна мовчать, бо вона бачить, що дитина падає на ноги і що їй робить. Чия дитина може витримати 7 суток на ногах? Чия дитина? На що толкнули наших дітей і матерів? І жінок? Зробіть щось, щоб швидше пропускали жінок і дітей. Зробіть щось. Візьміть дитину на руки. Протримайте 4 дні на руках. І представте, що ще треба її тримати 3 суток. Хто це зможе? Хто це витримає, люди? Хто це витримає? Чи жінка? Це... Стоп, я не розумію. Ви... Як такі черги можуть бути? Чому не йде ніхто? Чому Україна не пропускає? Чому в Україні 30 кілометрів черга? Чому ніхто не виходить? То 5 чоловік, а там 30 кілометрів черга.
Ukraina tak... Тридцять кілометрів. Черга, повинні йти люди, багато потоком. 30 кілометрів в дорозі. 4 дні мати, стара жінка. Стара жінка веде малих дітей. І ще троє должна вести суток по прогнозах. Це реально. Чому так медленно двигається? Люди йдуть. Де поток людей? Чому вони стоять на Україні і не проходять так? Я хочу, щоб люди йшли, я хочу, щоб діти не мучились, мати і жінки. Thank you.
ты вот, я? Да, ты идешь. Окей, за коліко чи там іскільки?